Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і багато мене питають зараз про тактики. Ну, регулярно, майже на кожному стрімі покажи тактики і так далі. У мене є, звичайно, що відео з тактиками, але вони досить старі. Якщо так можна сказати, я їх випускав ще на початку FIFA 23. Звичайно, що вже були зміни в них, тому вирішив для вас записати, оновити, вірніше кажучи, те відео, де покажу, власне, схеми, вказівки гравцям, які я зараз використовую у FIFA 23. Ну, як ви бачите по результатам, в принципі, успішно. Знаю, що це відео навряд чи набере багато лайків, ну зазвичай тактики не набирають, але це відео все одно буде дуже корисним для тих, хто саме шукає варіанти тактичні для своєї команди. Тому не забудьте поставити обов'язково лайк, ну а ми починаємо. А почнемо ми з того, що є 5 планів на гру. Коли ви заходите в меню тактики, натиснувши L2, ви побачите 4 плани: Ультра Дефенсів, Дефенсів, Атакінг та Ультра Атакінг. Ну а також 5-тим планом на гру є збалансований, той, який ви бачите зараз. Це той план на гру, який має вашу стартову схему, от якою ви лінкуєте команду, да, щоб всі гравці були максимально залінковані. Ось це і є збалансований план. Тобто номер 5 я його називаю. Він у мене також налаштований, як ви бачите. Чим відрізняється цей план від інших, що тут ви не можете заздалегідь розташовувати гравців так, як вам вже зручніше в матчі буде. Бо це саме стартова схема, виключно. Тому, якщо ви налаштували собі збалансований план на гру, то, звичайно, що всі заміни по позиціям ви маєте робити вже безпосередньо на початку матчу. Ну, як бачите, в мене всі вказівки зберігаються для конкретної позиції, звичайно, що. Відповідно, що в нас тут є? Один з нападників залишатися у центрі, більше жодних вказівок. Центральним півзахисникам я даю залишатися позаду та закривати центр. Це завдання для обох центральних півзахисників. Флангові гравці cut inside, тобто вриватися в штрафну та повертатися в захист. Це дуже важливо насправді. Що таке взагалі cut inside і як воно працює? Це коли ви біжите по одному флангу, наприклад, і бачите, як на другому флангу Вінгер починає вриватися в штрафну і там намагається відкриватися, даючи вам можливість на нього відіграти, там на дальню штангу, як зазвичай, і забити гол. Флангові захисники в нас stay back, тобто залишатися позаду під час атаки. Більше нічого в цьому плані я не даю. Регулярно останнім часом граю саме на збалансованому плані, тобто на схемі 4-4-2. Далі перейдемо по порядку. Найбільш захисний план для гри у мене Ультра Дефенсів, я там його сам налаштував. Вмикається він в грі на Ультра Дефенсів і має наступні показники: це збалансований та Direct Passing 47, 45, 53, Player in the Box 7. Розташування в схемі 4-2-3-1 виглядає наступним чином. Це, як я вже сказав, в мене принаймні найбільш захисна схема. Як ви бачите, зараз дуже багато, ну майже всі грають на захист, окрім єдиного нападника. Звичайно, що величезним плюсом є те, що дуже багато гравців вам будуть допомагати в захисті, тому грати буде простіше на захист, але от на атаку, знову ж таки, навпаки буде складніше, бо гравці не будуть самостійно лізти вперед, і вам необхідно буде їх розганяти переважно для того, щоб створити там атаку або контратаку навіть. Стосовно вказівок гравцям, це нападник залишатися в центрі, це все дуже важливо, нехай він там собі буде, нікуди не тікає. Абсолютно всі інші гравці повернутися в захист. Це, звичайно, що логічно, бо це, знову ж таки, захисна схема. Центральні півзахисники залишатися позаду, закритий центр, само собою. У всіх гравців, як ви бачите, майже стоїть повертатися назад. Тож і в грі ви бачитимете, як вся ваша команда під час атаки суперника сідає глибше в захист, чим, відповідно, буде вам допомагати. Стосовно типів оцих от атаки та захисту, у мене все одно там стоять баланс, бо дропбек, наприклад, я пробував, мені не дуже сподобалось, бо при дропбеку гравці захисту дуже глибоко сідають і створюється певна лінія між півзахисниками та захисниками, якою регулярно користується суперник. Ну, зазвичай так в мене було. Тому я відмовився від цього варіанту, і от зараз на балансі я дуже задоволений, в принципі, як грає моя команда, коли мені треба втримати рахунок, так, або просто зіграти від захисту. Далі, одна з найулюбленіших також моїх схем, мій план на гру 4-3-2-1. Вмикається він в мене на захисному плані гри. Виглядає він наступним чином: 45, 65, 43. Знову ж таки, баланс, Direct Passing.
пасінг. Ну, все це не буде вам озвучувати, ви все це бачите у себе на екрані. Ця схема є набагато вужчою, аніж будь-яка там 4-4-2. От подивіться, наприклад, на розташування моїх гравців під час атаки. Просто у центрі йде величезне скупчення гравців, за допомогою яких можна розігрувати дуже легко і атаку, і виходити з оборони, і так далі. Насправді схема дуже робоча, але як ви бачите, наприклад, в мене білд взагалі команди під схему 4-4-2. В мене є 4 гравці атаки, а тут у нас 3 півзахисника. Тому один з нападників стає центральним півзахисником. Проте за допомогою вказівок він трошки відрізняється від інших центральних півзахисників. По атаці ви побачили зараз центральний основний півзахисник стейбек та закривати центр. Інший півзахисник також закривати центр. А ось гравець, який атакуючий формально, я йому даю get forward, тобто підключатись до атаки. І як це виглядає під час самої гри, коли я атакую, саме Роналдо біжить допомагати, тобто виконує роль такого відтягнутого форварда. Хоча в мене там вже 3 гравці є, формально він відіграє роль десь ЦФД, тобто гравець під нападником. Схема є реально дуже популярна зараз серед кіберів, тому також спробуйте собі. Ну і захисники, фланги, залишатися позаду та оверлеп. Що таке оверлеп? Це завдання вашим фланговим гравцям захисту забігати по лінії поля, коли є така можливість. От як зараз Волкер в мене самостійно побіг собі у вільну зону. Ну і отримав би пас, аби там це було можливим. Саме при такому налаштуванні флангові захисники, маючи перед собою певний простір, будуть туди автоматично забігати. Зазвичай я це роблю самостійно, тобто я направляю лівий стік в напрямку флангового захисника, натискаю L1, і він собі побіг. Я знаю, що він туди забігає, там, і якщо є така необхідність, я туди відіграю. Але в такому налаштуванні ваші гравці самостійно будуть туди забігати. Ваше завдання лише це побачити і, відповідно, відіграти на цього гравця. Далі, наступний план на гру має назву атакуючий, і там в мене 4-4-2. Ще одна досить цікава схема, хоча на неї я переключаюся трошки рідко. Вона в мене така, ну реально, більш атакуюча, бо там я трошки налаштував більше агресії для своїх гравців. Розташування гравців ви зараз бачите на екрані. Овайран та між 0 під трівели розташовані те саме таким чином. Завдання нападникам залишатися у центрі обом. Я не даю майже ніколи завдання забігати, бо це не дуже ефективно, як на мене. При такому завданні і Роналдо, і Жерзіньо завжди будуть знаходитися в центрі. Вони майже ніколи не побіжать самі кудись там на фланг і не втратять своєї позиції. Це в цій схемі для мене дуже добре працює. Флангові півзахисники повертатися в захист та знаходитися ширше, drift wide, тобто вони будуть знаходитися реально майже десь там під лінією поля. Ну от для прикладу, як зараз в мене відкривається Овайран, як ви бачите, він відкривається максимально широко, відповідно має можливість для просування, бо завжди там буде простір, якщо твій фланговий гравець відтягується назад. Центральні півзахисники, ну, на дефолті, скажімо, вже повертатися в захист, закривати центр. У флангових захисників, звісно, що залишатися позаду та той самий оверлеп. Стосовно оверлеп, пограйте взагалі з цим налаштуванням, подивіться, як воно у вас працює. Якщо дуже часто ви матимете проблеми через те, що гравець забіг, і ви отримуєте контратаку, тоді просто відключіть це налаштування і спокійно собі грайте. Тут вже трошки під ваш стиль гри, треба пристосуватись, скажімо так. Ну і останній план на гру – це ультраатакуючий. Називається він саме так. І саме там я налаштував максимально атакуючі вказівки своїм гравцям. Тут у нас знаходиться Constant Pressure, тобто повний пресинг, 45-90, баланс, Direct Passing. Як це виглядає в грі? Коли ви підмикаєте цей план на гру, всі ваші гравці почнуть моментально пресингувати суперника. Автоматично. Інколи навіть створюючи більшість на половині поля суперника. Тобто і півзахисники, і нападники, як ви бачите, автоматично летять на суперника для того, щоб перехопити, закрити будь-якого гравця і так далі. При цих налаштуваннях дуже важливо читати, куди далі суперник віддасть пас і бігти туди перекривати там гравця, передачу і так далі. Схема в мене залишається 4-4-2. По завданням ви зараз бачите в себе на екрані. Центральний півзахисник, один з них, має завдання йти в атаку. Тобто він відіграє роль
це ФД, я залишаюсь з одним півзахисником. Та й форвард для флангів це досить також важливо, тому що саме з таким налаштуванням, подивіться, гравці атаки флангові, вони будуть залишатися дійсно попереду. Тому коли я буду відбирати м'яч в себе в захисті, в мене одразу як мінімум 4 гравці в атаці є. Ну і флангові захисники тут приєднуватись до атаки. Лише цю вказівку я їм даю. Відповідно, за саме такого плану на гру я дуже і дуже часто роблю камбеки, або просто, в принципі, змінюю хід гри. От такими, друзі, тактиками поки що я користуюсь у FIFA 23. Не буду казати, що вони ідеальні, звичайно що, але ну, якщо вони в мене працюють, то я і буду вам рекомендувати схожі пробувати, особливо людям, які просто намагаються знайти свої тактики, як то кажуть, бо, як я полюбляю казати, тактика – це дуже суб'єктивна така річ, і вона має підходити і під ваш стиль гри, і інколи під команду. Тому я щиро сподіваюся, що ці тактики дійсно будуть вам допомагати, але якщо ні, то можете видозмінювати їх як вам завгодно, аби це було ефективно. Я бажаю вам успіхів у FIFA 23, дякую, що подивилися це відео, не забувайте знову ж таки підтримати його та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та трансляції, звичайно ж. Побачимо зовсім скоро, всього вам найкращого та слава Україні!